У місті запрацює ще один пост контролю якості повітря в Покровському і Тернівському районах. Про результати моніторингу на межах санітарно-захисних зон підприємств мешканців інформуватимуть в режимі онлайн. Депутати підтримали рішення про додаткове фінансування екологічної програми на будівництво каналізаційних колекторів, розробку проєкту будівництва комплексу з переробки і складування відходів. За дорученням мера будуть придбані майже 250 сміттєвих контейнерів для житломасивів та бюджетних організацій. На контролі депутатів залишається питання виконання підприємствами заходів міської та обласної екологічних програм. Нагадаємо, нині чинна програма була розроблена в 2016 році. Її мета – зниження викидів забруднюючих речовин на чверть. Всеволод Прокоф'єв, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Цей день.